Еміль Каїбов, представник Харківщини, який спробує зараз здобути свою чергову перемогу. Ну, власне, як і Чорноокий. Чорноокий провів на шляху до фіналу два поєдинки. Він здобув перемогу над Олегом Колядою. Запоріжжя 8-4 і 3-2 здолав Владислава Шевченка з Житомира. Ось зараз Чорноокий поступається 0-2, а Еміль Каїбов 12-0 переміг Олега Черниша з Дніпра. Потім 10-0 Прохачова зі Львова і 4-3 в запеклій боротьбі здолав Марусика з Івано-Франківська. Ну ось зараз захопив спину суперника Каїбов, але піднявся суперник на ноги, тут нічого витиснути харків'янину не вдалося. Півтори хвилини екватор першого періоду пройдено. Намагається зараз активно діяти Чорноокий, але поки що не дуже в нього виходить. Добре захищається Каїбов. Ну, тут багато факторів грає. Хто? І той факт, що Чорноокий провів на одну сутичку менше, може так ось позначитись. Тому що все ж таки менш енергозатратні, але Каїбов, нагадаю, вигравав 12-0, 10-0, тобто він швидкі здобував перемоги, а у чвертьфіналі було важче. Лише 4-3. Правда, Каїбов вигравав 4-0, а от в кінці ледь-ледь, відверто кажучи, якби ще було там кілька десятків секунд сутички, то невідомо, що б сталося. Ну, а от зараз два бали дають Каїбову, рахунок стає 4-0, він намагається продовжити боротьбу, але ще два бали дали Каїбову і виходить за килим, рахунок 6-0. Ну, така була досить непроста ситуація, але технічних дій зі сторони Чорноокого рефері не зафіксував. Тож Каїбов зараз буде намагатись. Звісно, ну, є в нього шанс тут виграти достроково, але перший період закінчився з рахунком 6-0 на користь борця з синього кута. Ну і зараз, напевно, секундантам і тренерам Чорноокого потрібно подумати, що саме сказати своєму підопічному, аби він у другій трихвилинці переломив хід поєдинку на свою користь. Ну, не можемо сказати, що Каїбов домінував, адже на початку він так заробив два бали, а потім ось ця така досить акробатика з низки прийомів з одного і з другого борця, але суддя не побачив відповідних технічних дій зі сторони Чорноокого, а от Каїбов двічі по два бала накинув, тож рахунок 6-0. Скажімо так, це той випадок, коли не зовсім відповідає рахунок тому, що відбувалось на килимі безпосередньо. Ну, в спорті так буває не лише в боротьбі. І в ігрових видах, і в єдиноборствах. Там, де спортсмени взаємозв'язані між собою. Ну, ось зараз Каїбов знову має шанс провести кидок. 4 бали і 10-0. Цього було достатньо. Таким чином Еміль Каїбов значно легше пройшов